Засвіти в серцях наших, владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна. В той час вирушив Ісус зі своїми учнями у юдейський край і перебував там із ними та хрестив. Іван теж хрестив в Еноні, біля Салиму, бо там було багато води, і приходили туди і хрестилися. Ще б вони вкинули були Івана у темницю. І от знялася суперечка між учнями Івана та юдеями про очищення. Прийшли вони до Івана і кажуть йому: «Учителю, той, що був із тобою по той бік Йордану, і про якого ти свідчив, от він хрестить, і всі йдуть до нього». Іван у відповідь промовив: «Не може людина нічого прийняти, якщо їй не дано з неба. Самі ви свідчите мені, що я казав, я не Христос, але мене послано перед нього. У кого невіста, той є жених. Дружба жениха, що стоїть і слухає, радіє вельми голосом жениха. Така і моя радість, яка тепер сповнилася. Тому треба, йому треба рости, мені ж маліти. Хто з висоти приходить, той над усіма. Хто з землі, той земний і говорить по-земному. Та хто з неба приходить, той над усіма. Що бачив і що чув, проте він свідчить, та свідчення його ніхто не приймає. Хто прийняв його свідчення, той ствердив, що Бог правдивий». У сьогоднішньому Євангелії ми неначе бачимо цей перехід від часів пророків, часів очікування до часу прийняття. Прийняття Господа, Його слова, Його свідчення і досвіду, який здобували учні. Ми чуємо сьогодні, Євангеліє говорить про полеміку між юдеями та Йоанном Хрестителем і його учнями. І неначе здається, що в цих словах є стільки заздрості. Ти є учитель, ти так стільки робиш. А тут прийшов інший, на якого ти вказав, і всі залишають тебе. Але насправді, Йоанн говорив про навернення від вчинків. Ісус натомість навчає і говорить про нове народження, нове перемінення, метаною, перемінення мислення, перемінення серця, або, як в цих днях ми співаємо, і те, що ми досвідчили, перемінитися у воскресінні, воскреснути з Христом, вмираючи для гріха. Не йдеться не робити злого, але померти для гріха, тобто робити добро в ім'я Христа і з любові до Нього. Господи Ісусе, ми віруємо, що Ти прийшов з висоти, щоб пожити між нами. Ми віруємо, що Ти прийшов, щоб роз'яснити нашу темряву. І віруємо, що Ти нас покликав і провадиш нас в нашому житті. Будь з нами завжди. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.